У хліба довгий шлях з поля до столу. Компанія A-Growth International відіграє в цьому важливу роль. Кожне зернятко слід правильно обробити та зберегти. Нашим клієнтам потрібно, щоб це відбулося безпечно та надійно. Кожне зерно потребує участі AGI. Зернове господарство – це тяжка праця, терпіння та ретельне планування. AGI – не виняток. Ми виросли з однієї компанії у 1996 році з міста Swift Current Saskatchewan до успішної групи брендів лідера свого сегменту світового ринку. За ці роки ми бачили чимало добрих і поганих урожаїв. Але одне залишалося незмінним. Наша продукція потрібна людям. Компанія AGI продовжує зростати і задовольняти світові потреби. Ми втілюємо інновації та пропонуємо нашим клієнтам комплексні рішення для обробки, зберігання та кондиціонування зерна. Від самого її початку AGI ґрунтується на шести ключових цінностях – безпека, зростання, якість, новаторство, командна взаємодія та цілісність. Кожна з них важлива для нашого успіху. Підприємницький дух, який допоміг нам спочатку, і досі щоденно надихає нас. Будучи безумовним лідером галузі у Північній Америці і маючи велику частку на світовому ринку, ми неухильно стаємо світовим лідером з обробки, зберігання та кондиціонування зерна. У нас понад 120 тисяч квадратних метрів виробничих потужностей і понад 1600 кваліфікованих працівників, які виробляють потрібну нашим клієнтам продукцію. Але що далі? З кожним днем ми все краще задовольняємо потреби наших клієнтів. Ми можемо поставити будь-який виріб, потрібний клієнту, або ж цілу систему під ключ. Певна річ, усе це було б неможливо без тих, хто працює на наших фабриках у Канаді, США, Великобританії та Фінляндії. Наші працівники щодня забезпечують якість і надійність нашої продукції. Як і наша надійна продукція, наші надійні працівники – це команда, спрямована на виконання завдань. Висока якість – це наш пріоритет, тому ми залучаємо лише найкращі компанії до родини AGI. Нам належать такі топ-бренди у галузі, як Westfield, High Roller та Weststeel. Бренди, що забезпечують почуття довіри і лояльне ставлення наших клієнтів. Ми найкращі, тому що знаходимо та купуємо найкращі активи без компромісів. Ми створюємо плацдарм у Латинській Америці. Наша група у Бразилії наразі вивчає її величезний потенціал. Це означає більшу світову диверсифікацію та розширить наші горизонти для майбутнього зростання. Наші ефективні виробничі потужності гарантуватимуть неухильне покращення продуктивності. Продовжуючи вкладати в них кошти, ми прагнемо постійно підвищувати якість своєї продукції. Відтак, ми зможемо задовольнити зростаючі потреби наших клієнтів у майбутньому. Інвестуючи у персонал і у виробництво, ми постійно покращуємо обслуговування клієнтів та підсилюємо наші позиції. Це не лише підвищує рівень задоволення наших теперішніх клієнтів, але й готує нас до майбутніх. Ми такі, якими нас бажають бачити наші клієнти, і ми постійно змінюємося відповідно до їхніх потреб. Оскільки за основу покладено наше кредо і наші цінності, немає жодних обмежень у тому, чого ми можемо досягти. Тож, коли настануть жнива, ми будемо поруч. AGI